Пластикові відходи, гори сміття на звалищах – це величезна проблема для всього живого на планеті. Забруднюється навколишнє середовище – водойми, атмосфера, земля. Звісно, вирішити проблему в одну мить неможливо. Втім, кожен може внести часточку в збереження планети. Наприклад, користуватись екосумками. У Покровську проходили майстер-класи з виготовлення сумок з колишнього банера. Якщо у вас є бажання зробити таку сумку, ви можете використовувати вдома звичайну якусь непотрібну для вас річ. Може, це будуть старі джинси, може, це буде стара якась футболка, якщо вам вона потрібної вам якості, якщо вона плотна, то ви можете її залюбки використовувати. Тобто це тільки на ваш смак, ви обираєте матеріал. Матеріали для роботи найпростіші. Втім, сам процес виготовлення сумок захоплює і малих, і дорослих. Для цих сумок ми використовуємо використаний банер, який вже би ми не змогли використовувати по призначенню. Ось таку мотузку. Тобто ви обираєте матеріал, який вам більше до вподоби. Ви могли обрати, наприклад, такі є широкі мотузки, або ось такі от, вузькі, але декілька разів можна їх складати. Екосумка – чудовий приклад альтернативних виробів для багаторазового використання. Це зменшить кількість шкідливого сміття, що потрапляє в природу. А зовсім поруч із сумками з залишків банера можна було власними руками прикрасити вироби з бавовни. Тут ми займаємось вибійкою, робимо вибійку на сумці. Історично вибійка прийшла до нас така техніка з Візантії, їй близько 3000 років. В 2004 році вона вважалася втраченою технікою, в 2010-му відновилася. Знову з'явились майстри, які цим займаються, які її передають далі. За словами майстрині Марти Бедрик, ця методика з'явилася ще раніше за вишиванки. Тож просто на площі Шибанкова кожен бажаючий міг доторкнутися до старовинного ремесла. Є отакі фігурки, такі з дерева вирізані. Це вже лазерна вирізка сучасна. Раніше їх вирізали вручну. Ми використовуємо олійні фарби, вони довго сохнуть, тому на тиждень сумочку краще або будь-який виріб покласти, не чіпати його, щоб не змазалось. Через тиждень, коли фарба засохне, його можна вже і прати, і будь-що з ним робити, що хочете. Використовувати за призначенням. Ось, як відбувається саме нанесення. На цю формочку ми беремо фарбу, набираємо, є такі от валики, набираємо фарби, наносимо на малюнок, прикладаємо трафарет чітко до місця, де повинен бути малюнок, і легенько простукуємо. Загалом майстрині з виготовлення екосумок кажуть, що створювати такі речі можна з будь-чого. Старих улюблених джинсів, футболок або суконь – головне – проявити фантазію. А прикрасити їх можна в старовинному стилі – зробити вибійки. Та й погодьтесь, приємно пройтись за покупками з власною авторською сумкою, якої немає більш ні в кого.